Панфлейта, бандура та сопілка. Шестирічна дніпрянка Соломія Реот, яка з квітня збирає гроші на потреби ЗСУ, згуртувалася з іншими дітьми-музикантами. Тепер вуличні музики збирають кошти на авто для тероборони. Перший концерт відбувся просто небо на Європейській площі. Побувала на ньому і знімальна група відкритого. Народні інструменти та українські мотиви. Концерт дітлахів «Просто небо». На нього можна було завітати в середмісті Дніпра. Угорнута в синьо-жовтий стяг Соломія ще у квітні збирала кошти на бронік для супергероїв. Нині об'єднала навколо себе маленьких однодумців. Тепер виступають разом. Їм насправді разом набагато веселіше, набагато цікавіше. Вони тільки зустрілися, у них з першої секунди одразу дружба. І їм дійсно разом весело і цікаво, і вони одне для одного підтримка, вони на одній хвилі, як музичні волонтери. Тож тепер ми виступаємо разом. За бандурою 12-річний Тимофій. Грає на ній вже 5 років. Виходити на вулицю з музичним інструментом хлопчик почав ще наприкінці травня. Тоді надихнувся маленькою флейтисткою. Спочатку було страшно, але мама допомогла, вона казала, все буде добре, вона поборола мій страх публіки, і я вирішив ходити грати на ЗСУ. Він стіснявся, говорив, що у мене некрасиво виходить. Я говорю, синок, ну, ти це вмієш? І він вийшов, ну, йому так подобалося, що його стали підтримувати, підходили навіть от ребята, тероборона, ЗСУ ребята, і його якось це так вдохновило. Однокласники його стали підтримувати. На панфлейті 10-річна Анастасія. Сьогодні на площі заради однієї мети. Щоб допомагати ЗСУ та іншим героям нашої країни. Новоствореним дитячим гуртом керує Марія. Вона викладачка в Соломії. Сьогодні пильнує, аби ансамбль грав за правилами. Ініціативу маленької учениці підтримує. Я теж і в парку виступала. І це, знаєте, ну, добре так для артистизму. Дитина якби, ну, починає не соромитися сцени, ну, і взагалі людей. Так що це дуже хороша практика. Гурт народників не залишає байдужими дніпрян та гостей міста. Люди зупиняються, діляться грошима та навіть підспівують. Натрапили на музикантів і Катерина з Владиславом. Почувши рідні мотиви, не змогли пройти повз. Дуже приємно, що у нас на головній площі міста грає жива музика. Это всегда похвально и очень приятно наблюдать. Приятно, что на украинском. Украинская музыка, да. Украинский композитор. З квітня Соломійка на вуличних концертах зібрала майже 135 тисяч гривень. Каже, ці кошти пішли на броніки, ліки, дрон та навіть тепловізор. Нині збирають на автомобіль для територіальної оборони. Це реально дуже корисна і правильна справа. От, тому автівка – це мобільність нашого війська, це реально дуже потрібно. На першому концерті гурту вдалося назбирати понад 2,5 тисяч гривень. Їх вже передали волонтерці Анастасії Тепляковій. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».